Сергій Шевченко вже втретє святкує Різдво за юліанським календарем – 25 грудня. Неодмінно приходить на центральну площу. Каже, тут весело, атмосферно та можна відчути причетність до великої європейської родини. Вся Європа празднує, весь світ празднує этот великий праздник, и мне очень нравится вместе со всеми людьми праздновать этот праздник, потому что это для меня личное, когда я могу поблагодарить Бога за то, что Он пришел в этот мир. На свято завітав і дніпрянин Сергій. Каже, прийшов підтримати дружину. Вона цього дня на святковій сцені. Присоединиться ко всему миру, который празднует Рождество Иисуса Христа. И я думаю, этот праздник сегодня для многих является светлым, является светом в нашей жизни. До різдвяного свята звістка Янгола на центральній площі могли долучитися всі охочі. Мета цього заходу – звернути увагу містян, гостей на те, що це велике диво народження Христа, це народження Спасителя. Та це велике диво для кожного з нас. Усі бажаючі могли зробити фото з 5-метровим святковим янголом та головними героями Різдва – Марією, Йосипом та маленьким Ісусом. Цель – донести людям, які прийшли, їм розказати Ісусі Христі, о Його рожденні, о тому, яке чудо свершилось 2000 років назад, щоб кожного дитина це тронуло. Збирали тут і подарунки для українських воїнів. На передову хлопцям відвезуть малюнки, солодощі та теплі побажання. Микита Доброславський, Юрій Краснощук, Open News, телеканал «Відкритий».